Слава Україні! Шановні мешканці і захисники півдня України! На лінії зіткнення на Херсонщині і Миколаївщині в горах продовжує ведення бойових дій на зайнятому рубежі. Ані атакувати, ані просунутись наші підрозділи не дозволяють. Натомість ефективним застосуванням ракетно-артилерійських ударів у взаємодії з авіацією повітряних сил знищено 65 рашистів, станцію радіоелектронної боротьби, броньовану автомобільну техніку ворогів. Продовжуючи атаки системами залпового вогню по Миколаєву, противник гатив по приміській зоні та сільськогосподарським угіддям. На щастя, обійшлось без жертв. На Зміїному, намагаючись забезпечити прикриття від можливого ураження свого корабельного складу, рашисти вперто налаштовують комплекси протиповітряної оборони. Корабельне угрупування флоту рашистів зберігає в обов'язковій присутності підводний човен. Незважаючи на зміну, кількість кораблів продовжує погрожувати ракетними ударами щонайменш 30 крилатих ракет. На Одещині, в районах, прилеглих до державного кордону, зокрема з невизнаним Придністров'ям, посилено контроль за дотриманням прикордонного режиму. Так, біля зони транзитного прямування територію Молдови правоохоронцями проводяться додаткові фільтраційні заходи. Просимо ставитися з розумінням і врахувати інтенсивність навантаження відповідних пропускних пунктів. Будьте свідомі і відповідальні. Дотримуйтесь алгоритму реагування на оголошені тривоги. Ретельно перевіряйте інформацію і довіряйте тільки достовірним джерелам інформації. Вірте в сили оборони. Разом переможемо.